Податки у 2019 році мешканці нашої області платили краще, ніж у 2018-му. До бюджету всіх рівнів ми з вами сплатили майже 60 мільярдів гривень, а це на 20 мільярдів більше, ніж у 2018-му. До державного бюджету область сплатила 35 мільярдів, до бюджету місцевого – понад 25. Особлива увага до екологічного податку. Його мають сплачувати ті підприємства, чия робота шкодить навколишньому середовищу. Це викиди в атмосферу чи будь-яке інше забруднення довкілля. Дніпропетровська область цьогоріч сплатила 843 мільйони гривень екологічного податку. Ці гроші лишаються в регіоні. Ганна Чуб, виконуюча обов'язки начальника головного управління податкової в області, пояснює це тим, що наш регіон промисловий, має велику кількість підприємств і платили за минулий рік сумлінніше. На 2020 рік податківці вже запланували 361 податкову перевірку. Список планових перевірок є на сайті управління. Щоб перевіряти, не прийшли вас чи ваше підприємство, фахівці нагадують. Із січня до 1 травня можна подати власні звіти і сплатити усі необхідні податки. Податкова культура сплати, вона збільшується. І платники з кожним роком становляться більш такі поважні до сплати, бо, мабуть, починають розуміти те, що податки – це формування бюджету усіх рівнів, як країни, так і нашого регіону. Місцеві бюджети і області насамперед формуються податком на доходи з фізичних осіб, податком на землю, податком на нерухоме майно, транспортним податком, єдиним податком. Так, у минулому році платниками спрямовано до місцевих бюджетів області податок з доходів фізичних осіб на суму майже 15 мільярдів гривень. Плата за землю – майже 4 мільярда гривень. Єдиний податок – 3 мільярда гривень. Податок на нерухоме майно – 400 мільйонів.